Уявіть, що під поверхнею нашого звичного світу, під шарами часу і забуття, прихована зовсім інша історія. Історія, що шепочеться в древніх каменях і примарно мерехтить у легендах. Чи може бути так, що ми не перші мешканці цієї блакитної планети? Що до нас існувала цивілізація, яка володіла знаннями, що перевершують наші найсміливіші мрії? Ця розповідь поведе нас крізь тисячоліття до самих витоків таємниць, що оповивають наше походження, аби спробувати зрозуміти, хто ми, звідки прийшли, і чому нас не полишає відчуття, що колись тут було щось значно більше. Дозвольте своєму розуму розкритися, бо те, що ми сьогодні обговорюватимемо, вимагає певної гнучкості мислення. Це не просто чергова теорія, це спроба зібрати воєдино розрізнені фрагменти головоломки, яку людство намагається вирішити від самого моменту свого появи. Перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати кожному з вас. Дякую, що обираєте українське, підтримуєте наш YouTube-простір своїми підписками та не шкодуєте слів у коментарях. Ви – та рушійна сила, завдяки якій наш контент стає гучнішим. Тож не забувайте про активність під відео і починаємо. Слава Україні! Давайте зануримося у глибини часу, де межа між міфом та реальністю стирається, і послухаємо стародавній шепіт землі. Нас навчали, що людська цивілізація зародилася приблизно 6 тисяч років тому у родючих долинах Месопотамії. До цього, як нам казали, існували лише примітивні мисливці та збирачі, не здатні створити нічого складнішого за кам'яну сокиру. Ця модель лінійного прогресу, що зображує поступовий та безперервний розвиток від простого до складного, від печер до палаців, здається зручною і логічною. Кожне покоління стає трохи розумнішим, кожна епоха трохи більш просунутою. Але що, якщо ця модель не просто неповна, а принципово хибна? Що, якщо історія людства тягнеться значно глибше в минуле, ніж ми сміли припустити? Що, якщо хтось був тут до нас? У 1963 році в південно-східній Туреччині місцевий фермер, обробляючи своє поле, натрапив на димний камінь. Він спробував його викопати, але камінь виявився частиною чогось набагато більшого, чогось прихованого глибоко під землею. Минуло понад 30 років, перш ніж археологи серйозно взялися за це місце, і те, що вони виявили, перевернуло все наше розуміння давньої історії. Йобеклі-Тепе. Ця назва нині знайома багатьом, але справжнє значення цього відкриття досі не усвідомлено більшістю. Це не просто стародавній храм чи ритуальний центр. Це справжня бомба уповільненої дії під фундаментом всієї офіційної історії. Комплекс Йобеклі-Тепе було збудовано приблизно 12 тисяч років тому. Це більш ніж на 6 тисяч років раніше, ніж виникнення шумерської цивілізації, і на 7 тисяч років раніше за будівництво єгипетських пірамід. Ця споруда настільки давня, що в момент її створення мамонти ще бродили землею. І ось що справді вражає уяву. Йобеклі-Тепе – це не примітивна споруда. Це не випадкова купа каменів, складена неолітичними мисливцями. Це ретельно спланований архітектурний комплекс із масивними Т-подібними колонами, деякі з яких сягають висоти 6 метрів і важать до 20 тонн. Ці колони прикрашені майстерним різьбленням із зображеннями тварин, деякі з яких виконані з такою віртуозністю, що могли б змагатися з витворами мистецтва значно пізніших епох. Але найголовніше, згідно з офіційною моделлю історії,
В цей час не існувало ні міст, ні організованого суспільства, ні інструментів, необхідних для такого будівництва. Не було ні колеса, ні металевих знарядь, ні домашніх тварин, які могли б допомогти транспортувати ці гігантські блоки. І все ж таки хтось це збудував. Археологи опинилися у скрутному становищі. Вони не могли заперечувати вік споруди, оскільки радіовуглецевий аналіз давав однозначні результати. Але вони також не могли пояснити, як це було можливо. Зрештою, було обрано найбезпечніший шлях – просто визнати існування Гьобеклі-Тепе і спробувати втиснути його в існуючу модель, оголосивши, що мисливці-збирачі були здатні на значно більше, ніж ми думали. Однак це пояснення породжує більше запитань, ніж відповідей. Якщо примітивні мисливці могли будувати такі споруди, чому вони не робили цього повсюдно? Чому ми не знаходимо подібних комплексів по всьому світу, що належать до тієї ж епохи? І чому після завершення будівництва Гьобеклі-Тепе приблизно 10 тисяч років тому весь комплекс було навмисно засипано землею і залишено, ніби його будівельники хотіли захистити його чи приховати, або досягти обох цілей одночасно? Тут ми підходимо до центральної тези нашого дослідження, що, як Гьобеклі-Тепе, це не початок цивілізації, а її кінець, що, як це останній пам'ятник цивілізації, яка вже відходила, цивілізації, яка з якоїсь причини вирішила покинути цю планету, залишивши по собі лише каміння як прощальне послання. Я розумію, наскільки радикально це звучить, але перш ніж відкинути цю ідею, давайте розглянемо ще кілька фрагментів головоломки. Адже Гьобеклі-Тепе далеко не єдина аномалія в нашій історії. Перенесімося на кілька тисяч кілометрів на південний захід, до Єгипту, на плато Гіза, де стоять найвідоміші споруди стародавнього світу – великі піраміди. Нам кажуть, що їх було збудовано приблизно 4,5 тисячі років тому як гробниці для фараонів. Ця версія настільки вкоренилася в масовій свідомості, що рідко хто ставить її під сумнів. Але коли починаєш уважно вивчати деталі, виникає все більше і більше запитань. Велика піраміда Хеопса складається приблизно з 2 мільйонів 300 тисяч кам'яних блоків. Середня вага кожного блоку становить близько 2,5 тонн, хоча деякі сягають 50 і навіть 80 тонн. Згідно з офіційною версією, піраміду було збудовано приблизно за 20 років. Якщо провести прості розрахунки, це означає, що будівельникам потрібно було добувати, транспортувати, обробляти та встановлювати на місце приблизно 1 блок кожні 2 хвилини, вдень і вночі, без перерв, впродовж 20 років поспіль. І це за умови, що у них не було ні підйомних кранів, ні вантажівок, ні навіть залізних інструментів. Офіційна єгиптологія наполягає, що все було зроблено за допомогою мідних доліт, кам'яних молотків, дерев'яних саней та грубої фізичної сили. Десятки тисяч робітників нібито просто перетягували ці гігантські блоки на своїх плечах. Але давайте поглянемо на це з інженерної точки зору. Сучасні експерименти показали, що навіть із використанням сучасних технологій відтворення точності пірамід становить серйозну проблему. Велика піраміда орієнтована за сторонами світу з похибкою менш як 0,16 градуса. Її основа практично ідеально рівна, з відхиленням всього в кілька сантиметрів впродовж понад 230 метрів. Співвідношення її периметра до висоти дорівнює подвоєному числу π,
з точністю до 3-го знака після коми. Збіг? Можливо, але список таких збігів стає підозріло довгим. Велика піраміда розташована точно на перетині найдовшої паралелі суходолу та найдовшого меридіана суходолу. Іншими словами, вона знаходиться в точному географічному центрі всієї суші на Землі. Для того, щоб обчислити це положення, потрібно було знати форму та розміри планети, знати розташування всіх континентів, мати здатність здійснювати точні астрономічні та географічні вимірювання. Нам кажуть, що стародавні єгиптяни вважали Землю плоским диском, і водночас нам кажуть, що вони випадково збудували піраміду в географічному центрі планети. Тут явно щось не сходиться. Але піраміди – це лише найвідоміший приклад. По всьому світу розкидані сотні, якщо не тисячі споруд, які кидають виклик нашому розумінню стародавніх технологій. У Перу, високо в Андах, знаходиться фортеця Саксайюаман. Її стіни складені з гігантських кам'яних блоків, деякі з яких важать понад 100 тонн. Ці блоки оброблені та підігнані один до одного з такою точністю, що між ними неможливо просунути лезо ножа, і це без використання будь-якого розчину. Багато блоків мають складну багатокутну форму з десятками граней, і кожна грань ідеально відповідає граням сусідніх блоків. Інки, яким приписується будівництво Саксайюаману, не знали коліс і не використовували залізних інструментів. Вони не залишили жодних записів про методи будівництва. Коли іспанські конкістадори запитували інків, хто збудував ці споруди, ті відповідали, що це зробили боги, або ті, хто був тут до них. У Лівані, в долині Бека, знаходиться Баальбек. Це місце відоме своїми римськими храмами, але під ними приховується щось значно давніше та загадковіше. Фундамент храму Юпітера складений із 3 гігантських кам'яних блоків, відомих як трилітон. Кожен із цих блоків важить приблизно 800 тонн. Для порівняння, найпотужніші сучасні мобільні крани здатні піднімати вантажі вагою близько 500 тонн. А в каменоломні неподалік лежить ще один блок, так званий камінь вагітної жінки, який важить понад 1000 тонн. Його явно було підготовлено до транспортування, але з якоїсь причини він так і залишився на місці, ніби будівельники раптово кинули роботу і пішли. Римляни, які збудували храм на цьому фундаменті, не могли створити сам фундамент. Вони просто використали те, що вже існувало. Коли римські історики писали про Баальбек, вони згадували, що це місце було священним з незапам'ятних часів, що тут колись стояли споруди, збудовані гігантами або богами. Тепер давайте об'єднаємо ці факти. По всьому світу, від Туреччини до Єгипту, від Перу до Лівану, від острова Пасхи до Японії, ми знаходимо споруди, які здаються неможливими. Вони зроблені з каменів, які ми з труднощами можемо переміщати навіть із сучасними технологіями. Вони збудовані з точністю, якої ми ледве досягаємо за допомогою лазерних вимірюваних приладів. Вони орієнтовані за зірками та сторонами світу з бездоганною акуратністю. І всі ці культури, розділені океанами та тисячоліттями, розповідають напрочуд схожі історії. Історії про богів або надістот, які прийшли ззовні, навчили людей основам цивілізації, а потім пішли, пообіцявши одного дня повернутися. Шумери говорили про анунаків, богів, що спустилися з неба. Єгиптяни розповідали про Нетеру, перших божественних правителів, які керували Єгиптом задовго до фараонів.
Інки шанували Віракочу, білобородого бога, який прийшов з моря і пішов за моря. Індуїстські тексти описують вімани, літаючі колісниці богів та війни, які велись за допомогою зброї, напрочуд схожої на сучасну ядерну. Збіг? Колективна фантазія? Чи колективна пам'ять? Що, якщо всі ці міфи описують одну й ту саму подію? Відхід першої цивілізації, тих, хто був тут до нас, тих, хто збудував неможливе і залишив нам лише каміння та легенди. Але тут виникає головне питання. Якщо така цивілізація існувала, якщо вона володіла технологіями, що перевершують наші, то чому вона пішла? Що могло змусити цілу цивілізацію покинути свою планету? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно зануритися глибше у геологію, у кліматологію, в історію самої Землі. Бо приблизно 12 тисяч років тому наша планета пережила катастрофу такого масштабу, що її сліди досі видно на кожному континенті. Землі 4,5 мільярди років. Homo sapiens існує близько 300 тисяч років. Писемна історія охоплює лише останні 5-6 тисяч років. Це якби історія Землі була книгою в 1000 сторінок, а вся людська цивілізація займала б у ній останній рядок на останній сторінці. Що було написано на всіх інших сторінках? Можливо, нічого. Можливо, мільярди років наша планета була лише безжиттєвим каменем, потім оселею бактерій, потім майданчиком для динозаврів. А може, в цій книзі були глави, які ми ще не прочитали. Глави про тих, хто був тут до нас, і про причини, з яких вони пішли. Отже, ми зупинилися на питанні, яке не дає спокою дослідникам по всьому світу. Якщо перша цивілізація справді існувала і володіла технологіями, які ми тільки починаємо розуміти, чому вона зникла? Або, точніше, чому вона вирішила піти? Щоб наблизитися до відповіді, нам потрібно звернутися до науки, яка не бреше, до геології, до вивчення самої Землі, її шарів, її шрамів і її пам'яті, записаної в камені та льоду. Приблизно 12 800 років тому наша планета вступила в період, який геологи називають пізнім дріасом. Це було раптове і катастрофічне повернення до льодовикових умов. Після 1000 років поступового потепління температура на планеті різко впала. Льодовики, які вже почали відступати, знову рушили на південь. Рівень моря змінився. Кліматичні пояси змістилися. Безліч видів тварин вимерли буквально за кілька поколінь. Тривалий час вчені не могли пояснити, що спричинило цей раптовий кліматичний переворот. Поступові зміни орбіти Землі чи активності Сонця не могли призвести до такого різкого ефекту. Щось сталося, щось швидке та катастрофічне. У 2007 році група вчених висунула гіпотезу, яка відтоді отримує дедалі більше підтверджень. Вони припустили, що приблизно 12 800 років тому Земля зіткнулася з фрагментами комети або великого метеорита. Не одним тілом, а цілим роєм уламків, які обрушилися на планету, переважно на північну півкулю. Свідоцтва цієї події були виявлені на 3 континентах. У геологічних шарах, що належать до цього періоду, знаходять аномально високі концентрації наноалмазів – мікроскопічних сфер, що утворюються лише за екстремально високих температур та інших матеріалів, характерних для космічних ударів.
Ці шари знайдені в Північній Америці, в Європі, в Західній Азії. Скрізь один і той же підпис, скрізь один і той же часовий період. Але найвражаюче відкриття було зроблено відносно недавно. У 2018 році під льодовим щитом Гренландії було виявлено гігантський ударний кратер – кратер Гаявата. Його діаметр становить 31 кілометр. Це означає, що об'єкт, який його створив, був розміром приблизно з невелике місто, близько 1,5 кілометра в поперечнику. Уявіть це на мить. Об'єкт розміром із місто, що летить зі швидкістю кілька десятків кілометрів на секунду, врізається в льодовиковий щит Гренландії. Енергія такого удару еквівалентна вибуху мільйонів ядерних бомб одночасно. Миттєво випаровуються кубічні кілометри льоду. В атмосферу викидаються трильйони тонн водяної пари та пилу. Ударна хвиля обходить планету кілька разів. Але це був не єдиний удар. Є підстави вважати, що Земля в той період зазнала множинної бомбардування. Фрагменти одного й того самого космічного тіла обрушувалися на планету впродовж кількох днів або навіть тижнів. Кожен удар викликав локальні катастрофи – пожежі, цунамі, землетруси. Разом вони змінили все. Тепер згадайте Гьобеклі-Тепе. Цей загадковий комплекс був навмисно засипаний землею приблизно в той самий час, коли сталася ця катастрофа. Збіг? Або будівельники знали, що щось наближається. Можливо, вони намагалися захистити своє творіння від того, що мало статися, законсервувати його для майбутніх поколінь. І ось ще одна деталь, яка змушує замислитися. На одній із колон Гьобеклі-Тепе є різьблене зображення, яке деякі дослідники інтерпретують як карту зоряного неба. І на цій карті особливе місце посідає сузір'я, яке ми сьогодні називаємо Лебедем. Напрямок, звідки, згідно з деякими розрахунками, міг прилетіти той самий рій кометних уламків. Чи записали будівельники Гьобеклі-Тепе інформацію про катастрофу? Чи були вони свідками події? Чи вони знали про неї заздалегідь? Але давайте підемо ще глибше, бо геологія розповідає нам історії, які простягаються значно далі в минуле, ніж 12 тисяч років. Одна з найінтригуючих загадок стародавнього світу пов'язана зі Сфінксом. Цей гігантський монумент із тілом лева та людською головою, згідно з офіційною версією, був створений приблизно 4,5 тисячі років тому, за часів фараона Хафри. Але є серйозні підстави вважати, що Сфінкс набагато старший. У 1991 році геолог Роберт Шох з Бостонського університету провів детальне дослідження ерозії на тілі Сфінкса. Його висновки викликали бурю в науковому співтоваристві. Шох виявив, що характер ерозії на Сфінксі та стінах навколишньої западини відповідає впливу води, не вітру та піску, як можна було б очікувати в пустелі, а саме проточної дощової води. Але в Єгипті не було значних опадів продовж останніх 5000 років. Сахара перетворилася на пустелю приблизно 7000 років тому. До цього вона була саваною, покритою травою з річками та озерами. Там жили бегемоти та крокодили, там випадали рясні дощі. Якщо ерозія на Сфінксі викликана дощовою водою, це означає, що він був створений в епоху, коли в Єгипті ще йшли дощі, тобто щонайменше 7000 років тому, а можливо і значно раніше.
Деякі дослідники, ґрунтуючись на глибині ерозійних каналів, припускають, що сфінксу може бути 12 тисяч років або навіть більше. Це відповідає епосі Гьобеклі-Тепе, це відповідає часу Великої катастрофи. Це відповідає періоду, коли, згідно з нашою гіпотезою, перша цивілізація ще існувала на Землі. Офіційна єгиптологія відкидає ці висновки. Вони наполягають, що Сфінкс був збудований за Хафри, попри те, що немає жодного давньоєгипетського напису, який би це підтверджував. Попри те, що голова Сфінкса непропорційно мала стосовно тіла, ніби вона була пізніше перерізана з первісної більшої голови, попри те, що геологічні дані вказують на набагато давніший вік, чому такий опір очевидним фактам? Бо визнання давнього віку Сфінкса означало б визнання існування розвиненої цивілізації задовго до того, як це вважається можливим. Це вимагало б переписати підручники, переглянути дисертації, визнати, що цілі покоління вчених помилялися. Але наука має слідувати за фактами, навіть якщо факти ведуть у незручному напрямку. А факти говорять про те, що на цій планеті хтось будував грандіозні споруди задовго до офіційного початку історії. Тепер звернімося до ще одного джерела геологічної інформації – до льодовикових кернів. Це циліндричні зразки льоду, які вчені добувають, бурячи глибокі свердловини в льодовиках Антарктиди та Гренландії. Кожен шар льоду відповідає певному року в минулому. Аналізуючи бульбашки повітря, укладені в цих шарах, можна дізнатися склад атмосфери тисячі і навіть сотні тисяч років тому. Льодовикові керни з Антарктиди охоплюють період до 800 тисяч років, і вони розповідають дивовижну історію – історію циклів, історію повторюваних льодовикових періодів, що змінюються теплини між льодовиков'ями. Кожен цикл триває приблизно 100 тисяч років. Щоразу Земля занурюється в холод, потім зігрівається, потім знову холоднішає. Ми зараз живемо в міжльодовиков'ї, теплому періоді, який розпочався приблизно 11 700 років тому. Відразу після закінчення пізнього Дріасу, відразу після Великої катастрофи. Але ось що цікаво. Попереднє міжльодовиков'я, так званий Еймський період, було приблизно 120 тисяч років тому. Воно тривало близько 15 тисяч років. Температури тоді були навіть вищими, ніж зараз. Рівень моря був на кілька метрів вищим за сучасний. Умови для розвитку цивілізації були ідеальними. 120 тисяч років тому Homo sapiens вже існував. Наш вид з'явився приблизно 300 тисяч років тому. Це означає, що у людства було достатньо часу для розвитку. Не один раз, а можливо кілька разів. Подумайте про це. Сучасна індустріальна цивілізація розвинулася менш ніж за 300 років. Від перших парових машин до польотів у космос минуло близько 200 років. Якби аналогічний розвиток відбувся 120 тисяч років тому, що б від нього залишилося сьогодні? Практично нічого. Металеві конструкції іржавіють і зникають за кілька тисяч років. Бетон руйнується, пластик деградує, електроніка розсипається на пил. Єдине, що могло б зберегтися на такій часовій шкалі – це камінь. Масивні кам'яні споруди, такі як піраміди, такі як Сфінкс, такі як Гьобеклі-Тепе. Є ще один факт, який рідко згадується в популярних обговореннях. Велика частина прибережних територій, які існували 12 тисяч років тому, сьогодні знаходиться під водою. Після закінчення останнього льодовикового періоду рівень Світового океану піднявся приблизно на 120 метрів.
Це означає, що величезні ділянки суходолу, які були доступні нашим предкам, тепер поховані під морськими хвилями. Люди завжди селилися біля води, біля річок, біля морів, на узбережжях. Якщо існувала стародавня цивілізація, її головні центри швидше за все розташовувалися саме там, де зараз морське дно. І дійсно, підводні дослідження останніх десятиліть виявили безліч загадкових структур. Біля берегів Японії, поблизу острова Йонагуні, на глибині 25 метрів знайдено масивний кам'яний комплекс із чіткими геометричними формами – сходинки, тераси, проходи. Офіційна наука наполягає, що це природні геологічні утворення, але багато геологів та археологів із цим не погоджуються. В Індійському океані, в Камбейській затоці, на глибині понад 30 метрів виявлено руїни того, що може бути стародавнім містом. Споруди займають площу близько 9 квадратних кілометрів. Радіовуглецевий аналіз знайдених артефактів дав вік близько 9,5 тисяч років. Це давніше за будь-яке відоме місто в Індії. Це давніше за Шумер. У Середземному морі біля берегів Єгипту на дні затоки Абукір були знайдені затоплені міста Геракліон і Канопус. Їхній вік оцінюється в кілька тисяч років, і вони описані в давніх текстах. Але там же були виявлені і глибші структури, походження яких залишається загадкою. Що ще приховують морські глибини? Скільки міст, скільки храмів, скільки свідчень стародавньої цивілізації поховано під товщею води. Ми дослідили менш ніж 5% світового океану. Більша частина підводного світу залишається для нас такою ж невідомою, як зворотний бік місяця. Але повернімося до нашого головного питання. Якщо перша цивілізація існувала, якщо вона володіла достатніми технологіями для будівництва пірамід і обробки каменів вагою сотні тонн, чому вона пішла? Геологія дає нам частину відповіді. Катастрофа. Великий катаклізм, що обрушився на Землю 12 800 років тому. Удари з космосу, різка зміна клімату, затоплення прибережних територій – це могло б пояснити зникнення цивілізації, але це не пояснює добровільний відхід. Це не пояснює, чому вони вирішили покинути планету, якщо тільки вони не знали про катастрофу заздалегідь. І тут ми підходимо до найбільш тривожної частини нашої гіпотези. Що, якщо перша цивілізація володіла астрономічними знаннями, достатніми для того, щоб передбачити наближення комети? Що, якщо вони знали, що зіткнення неминуче задовго до того, як воно сталося? Що, якщо вони готувалися? Піраміди, Сфінкс, Гьобеклі-Тепе. Що, якщо все це не просто храми чи гробниці? Що, якщо це послання, капсули часу, створені для того, щоб передати знання через катастрофу, збудовані з каменю, бо лише камінь міг витримати те, що мало статися? І що, якщо частина цієї цивілізації не залишилася чекати катастрофу? Що, якщо вони пішли, покинули землю, відправилися туди, звідки, можливо, колись прийшли? Це пояснило б, чому Гьобеклі-Тепе був навмисно засипаний. Це було прощання, консервація знань для тих, хто прийде після, для нас. Це пояснило б, чому міфи всіх народів говорять про богів, які пішли і обіцяли повернутися. Бо вони справді пішли, і, можливо, вони справді планують повернутися. Але щоб зрозуміти це краще, нам потрібно звернутися до третього типу свідчень – до людської пам'яті, до міфів і легенд, до послань, які наші предки передавали з покоління в покоління впродовж тисячоліть.
Бо якщо геологія не бреше, то і колективна пам'ять людства, можливо, зберігає більше правди, ніж ми звикли думати. Міфи – це не просто казки для дітей. Це зашифровані послання з глибин віків. Послання від тих, хто бачив, хто пам'ятав, хто хотів, щоб ми знали. Ми пройшли крізь каміння та час. Ми побачили споруди, які кидають виклик нашому розумінню стародавніх технологій. Ми вивчили геологічні свідчення катастрофи, що змінила обличчя нашої планети. Тепер настав час звернутися до найдавнішого і найкрихкішого джерела знань – до людської пам'яті, міфів, легенд, священних текстів. Впродовж століть освічені люди ставилися до них поблажливо. Казки для неосвічених мас, примітивні спроби пояснити природні явища, вигадки жерців для контролю над народом. Так нас навчали думати. Але що, якщо ми помилялися? Що, якщо за фантастичними образами богів і героїв приховується реальна історія, зашифрована, спотворена тисячоліттями переказів, але все ж таки реальна? Почнемо з колиски цивілізації, з Шумеру. Ця стародавня культура, що розквітла в Месопотамії приблизно 5000 років тому, залишила нам тисячі глиняних табличок з клинописними текстами, і серед цих текстів є історії, які досі не дають спокою дослідникам. Шумери писали про анунаків. Це слово буквально перекладається як «ті, що з неба на землю зійшли». Згідно з шумерськими текстами, анунаки були могутніми істотами, які прибули на землю в глибоку давнину. Вони створили людство, змішавши свою сутність із сутністю примітивних істот, що вже мешкали на планеті. Вони навчили людей землеробству, астрономії, математиці, медицині. Вони збудували перші міста. Вони правили як царі та боги, а потім вони пішли. Багато вчених відмахуються від цих історій, як від міфології. Але є деталі, які змушують замислитися. Шумери володіли вражаючими астрономічними знаннями. Вони знали про існування планет, які неможливо побачити неозброєним оком. Вони описували сонячну систему з точністю, якої західна наука досягла лише у ХХ столітті. Звідки ці знання у цивілізації бронзового віку? Шумерські тексти стверджують, що анунаки передали їм ці знання, що боги навчили їх читати зірки, обчислювати та вимірювати час, що вся шумерська мудрість – це спадщина тих, хто прийшов раніше. Тепер перенесімося на захід, до Єгипту. Стародавні єгиптяни вірили в епоху, яку вони називали Зеп-Тепі – перший час, епоха богів. Згідно з їхніми переказами, задовго до перших фараонів Єгиптом правили Нетеру – божественні істоти, які спустилися з неба. Вони збудували великі споруди, вони навчили людей мистецтвам і наукам, вони встановили закони та порядок. Єгипетський історик Манефон, що жив у 3 столітті до нашої ери, склав хронологію правителів Єгипту. Згідно з його списком, до перших людських фараонів країною правили боги, потім напівбоги, потім духи мертвих. Загальна тривалість цих божественних правлінь становила понад 30 тисяч років. Сучасні єгиптологи відкидають ці цифри як міфічні перебільшення. Але що, якщо Манефон, що мав доступ до стародавніх храмових архівів, знав щось, чого не знаємо ми? Що, якщо епоха богів була реальним історичним періодом? Великий Сфінкс дивиться на схід. Кожен день він зустрічає схід сонця. Але є одна особливість, яку помітили астрономи. Якщо розрахувати положення зірок 12,5 тисяч років тому, то в день весняного рівнодення Сфінкс
дивився прямо на сузір'я лева, що сходить на горизонті. Лев дивиться на лева. Збіг? Чи навмисна орієнтація, що вказує на час створення? Єгиптяни вірили, що їхні боги одного дня повернуться, що епоха богів не закінчилася назавжди, а лише призупинилася, що наприкінці часів Осіріс та інші Нетеру знову з'являться на землі. Ця віра пронизувала всю єгипетську культуру. Піраміди, храми, мумії – все було підготовкою до повернення богів. Тепер звернімося на схід, до Індії. Давньоіндійські тексти, такі як Рігведа, Махабхарата та Рамаяна, містять описи, які звучать напрочуд сучасно. Вімани – літаючі колісниці богів. Ці пристрої описані в найдрібніших подробицях – їхня форма, їхні матеріали, їхній спосіб руху. Деякі дослідники стверджують, що ці описи напрочуд схожі на сучасні літальні апарати. Але ще більш вражаючим є опис війн, які вели боги. Махабхарата розповідає про битви з використанням зброї неймовірної потужності – астра – божественна зброя. Одне з таких знарядь – брахмастра – описується як таке, що випускає сліпуче світло, яскраве, як 1000 сонць. Після його застосування люди втрачали волосся та нігті. Вода ставала отруєною, птахи падали з неба. Цей опис написано 1000 років тому, але він напрочуд нагадує наслідки застосування ядерної зброї. Променева хвороба, радіоактивне зараження, миттєве випаровування. Скептики скажуть, що це лише поетичні перебільшення, але в районі Раджастхану в Індії є місце під назвою Лонар. Там знаходиться кратер, який тривалий час вважався вулканічним. Але останні дослідження показали, що рівень радіації в цьому районі аномально високий, і характер руйнувань більше відповідає вибуху, ніж вулканічній активності. А в стародавньому місті Мохенджо-Даро в Пакистані археологи виявили скелети людей, що лежать прямо на вулицях, ніби вони загинули раптово, без попередження. Деякі з цих скелетів сильно радіоактивні навіть сьогодні, 1000 років по тому. Офіційна наука не може пояснити цей феномен, але стародавні тексти можуть. Що, якщо війни богів були реальними подіями? Що, якщо вони описують конфлікт, який стався в глибокій давнині? Конфлікт, який, можливо, став однією з причин відходу першої цивілізації. Перенесімося через Тихий океан до Мезоамерики. Майя, ацтеки, тольтеки – всі ці великі культури розповідали історії про пернатого змія. Кецалькоатль в ацтеків, Кукулькан у майя. Цей бог описується як високий, світлошкірий, бородатий чоловік, який прийшов з-за моря. Він навчив людей землеробству, календареві, астрономії, мистецтвам. Він заборонив людські жертвоприношення. Він приніс цивілізацію. А потім він пішов, сів на свій плід зі змій і відплив на схід, до східного сонця. Але він обіцяв повернутися. І ця обіцянка виявилася настільки сильною, що коли іспанські конкістадори прибули до Мексики, ацтеки спочатку прийняли їх за богів, що повернулися. Кецалькоатль прийшов зі сходу. Віракоча, бог інків, також прийшов зі сходу і пішов на захід. Два божества з різних кінців Південної Америки, два описи високої, бородатої, світлошкірої істоти, що несе знання та цивілізацію. Збіг? Чи опис однієї тієї ж події різними народами? На іншому боці Тихого океану, в Полінезії, розповідають історії про Нгороа та інших богів, які припливли з далеких земель і навчили остров'ян навігації, будівництву, землеробству.
Полінезійці були найбільшими мореплавцями стародавнього світу. Вони перетинали тисячі кілометрів відкритого океану, орієнтуючись за зірками та течіями. Звідки ці знання у народів, що не мали писемності? Вони кажуть, що їх навчили боги. У Греції розповідали про Прометея, титана, який викрав вогонь у богів і віддав його людям. За це він був покараний і прикутий до скелі. Вогонь тут – це не просто полум'я, це символ знання, технології, цивілізації. Прометей дав людям інструменти для розвитку і був покараний за це іншими богами. Чому? Можливо, тому, що не всі мешканці небес хотіли ділитися знаннями з людством. Можливо, серед них були розбіжності щодо того, як чинити з молодою расою на маленькій блакитній планеті. Ця тема конфлікту серед богів повторюється в міфах по всьому світу. Шумерські тексти описують війни між різними групами анунаків. Індійські епоси розповідають про битви між девами та асурами, богами та демонами. Скандинавські саги оповідають про війну між асами та ванами. Грецька міфологія описує титаномахію – війну богів і титанів. Що, якщо всі ці історії описують один і той самий конфлікт – розкол всередині першої цивілізації, розбіжності щодо долі землі та людства? І що, якщо результатом цього конфлікту став вихід, відхід тих, хто програв, або тих, хто вирішив більше не брати участі? Є ще один елемент, який об'єднує міфи всіх народів – історія про Великий потоп. Шумерський Зіусудра, біблійний Ной, індійський Ману, грецький Девкаліон, мезоамериканські легенди про затоплений світ, понад 500 культур по всьому світу мають історії про катастрофічну повінь, яка знищила колишній світ. Сучасна наука підтверджує, що наприкінці останнього льодовикового періоду відбувалися масштабні затоплення. Коли льодовики танули, утворювалися гігантські озера талої води, що стримувалися крижаними дамбами. Коли ці дамби проривалися, вивільнялися об'єми води, здатні за лічені години затопити цілі континенти. Одна з таких подій сталася приблизно 12 900 років тому, коли прорвалося озеро Агасіз у Північній Америці. Це було одне з найбільших прісноводних озер в історії Землі. Його площа перевищувала територію сучасної Франції. Коли крижана дамба впала, вода ринула до океану зі швидкістю та об'ємом, що не мають аналогів. Рівень Світового океану піднявся на кілька метрів буквально за кілька років. Уявіть собі прибережні цивілізації того часу, міста на берегах морів і річок, порти, сільськогосподарські угіддя – все це зникло під водою не за століття, а за роки, можливо, навіть за місяці. Ті, хто вижив, зберегли пам'ять про цю подію, передавали її з покоління в покоління. З часом деталі спотворилися, імена змінилися, але суть залишилася. Був світ до потопу, і є світ після. І ми живемо в світі після. Але є деталь, яка часто вислизає від уваги. У багатьох версіях міфу про потоп врятований герой отримує попередження від Бога. Ной отримує вказівку від Бога. Зіусудра попереджений Богом Енкі. Ману врятований завдяки чудовій рибі, яка виявляється втіленням Вішну. Хтось знав про катастрофу, що наближається, хтось попередив обраних, хтось подбав про те, щоб знання вижили. Це відповідає нашій гіпотезі. Перша цивілізація знала про катастрофу, що наближається. Можливо, вони вирахували орбіту комети. Можливо, вони стежили за небом за допомогою інструментів, які ми ще не знайшли. І вони прийняли рішення.
Частина з них залишилася, щоб попередити людство, щоб зберегти знання, щоб засипати Гьобеклі Тепе і побудувати піраміди як послання майбутнім поколінням. Частина з них пішла, покинула землю, вирушила до зірок, звідки, можливо, колись прийшла. А людство залишилося оговтуватися від катастрофи, повільно відновлювати те, що було втрачено, передавати історії про богів, які прийшли, навчили і пішли. Є ще один аспект міфів, який заслуговує на увагу – обіцянка повернення. Практично у всіх культурах боги не просто йдуть, вони обіцяють повернутися. Іноді ця обіцянка пов'язана з кінцем часів, з новою епохою, з великим оновленням. Майянський календар, що викликав стільки спекуляцій у 2012 році, ґрунтується на циклах. Великі цикли змінюють один одного. Кожен цикл закінчується трансформацією, не обов'язково знищенням, але зміною, переходом на новий рівень. Індійська концепція юг великих світових епох описує схожу циклічність. Сатья – юга, епоха істини, Трета – юга, Двапара – юга і нарешті Калі – юга, епоха темряви, в якій ми живемо зараз. Після Калі-юги цикл починається заново. Що, якщо ці цикли не просто філософські концепції? Що, якщо вони ґрунтуються на реальних астрономічних періодах, на реальних повторюваних подіях, на реальних катастрофах і відродженнях? 12 тисяч років – це приблизно половина прецесійного циклу. Прецесія – це повільне коливання земної осі, через яке положення зірок на небі поступово змінюється. Повний прецесійний цикл займає близько 26 тисяч років. Стародавні знали про це явище, вони закодували його у своїх міфах і спорудах. Якщо катастрофи пов'язані з прецесійним циклом, якщо Земля періодично проходить через небезпечні ділянки космосу, то перша цивілізація могла знати про це. Вони могли вирахувати, коли настане наступний небезпечний час, і вони могли вирішити не чекати. Але куди вони могли піти? Це питання здається непереборною перешкодою для нашої гіпотези. Найближча зоряна система знаходиться за 4 світлові роки від нас. Навіть зі швидкістю світла подорож зайняла б роки. Однак наше розуміння фізики неповне. Ми знаємо це. Темна матерія, темна енергія, квантова заплутаність. Існують явища, які ми спостерігаємо, але не можемо пояснити. Можливо, перша цивілізація знала те, чого не знаємо ми. Можливо, існують способи переміщення у просторі, які ми ще не відкрили. Або, можливо, їм не потрібно було відлітати далеко. Можливо, вони просто пішли з поверхні, під землю, під воду, в місця, які ми ще не дослідили. Понад 90% океанського дна не картографовано. Ми не знаємо, що знаходиться в найглибших печерних системах планети. Деякі міфи говорять про підземні світи. Агарта в тибетській традиції, Шамбала – підземні міста, де мешкають просвітлені істоти. Можливо, це не просто легенди. Отож, якщо все, що ми знаємо про походження людства, це лише половина історії, що якщо перша цивілізація на Землі не загинула від катастрофи, не була знищена війною чи хворобою, а просто вирішила піти, добровільно покинула цю планету, залишивши по собі лише кам'яні загадки та шепіт давніх міфів. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Але перш ніж ти відмахнешся від цієї ідеї, дозволь поставити тобі одне просте запитання. Чому практично всі давні культури світу, розділені тисячами кілометрів та океанами, розповідають одну й ту саму історію?
Історію про богів, які прийшли з неба, навчили людей усьому, а потім повернулися до зірок, пообіцявши одного дня прийти знову. Математика не бреше, геологія не бреше, і якщо минуле є ключем до майбутнього, то нам варто дуже уважно прислухатися до того, що каміння та зірки намагаються нам сказати.